Hello, my dear students. Right now it is the 6th of April. It is Monday today, and I'm very happy to greet you at our English class number 7. So today we are going to talk about the city again and how we can get to this or that place in the city, okay? Говоримо сьогодні про орієнтування в місті. Як саме ми можемо дістатися до того чи іншого місця, місця у місті, okay? So, but let's start from the revision of our material. Починаємо наше заняття із повторення вивченого матеріалу. В першій вправі я вам пропоную пригадати irregular verbs – неправильні дієслова. Ваше завдання потрібно read and translate the next irregular verbs. You should read – читаємо і перекладаємо неправильні дієслова, але перекладаємо, нагадую, минулим часом, тому що для вас тут другі колонки з таблички неправильних дієслів – це друга колонка. Page 139-140. Читаємо слово і перекладаємо минулим часом. For example, bought – купував, made – робив, etc. І так далі. Task number 2 for revision. Завдання номер 2 для повторення. Це завдання виконуєте письмово. Це завдання тестове. Потрібно вибрати слово, яке підходить до пропуску. Два варіанти можуть бути навіть написані неправильно, але один варіант правильний, і цей варіант взятий із другої колоночки таблички неправильних дієслів. Тобто, знову ж таки, потрібно працювати зі сторінкою 139-140, для того, щоб, якщо щось забув, підглянути і знайти правильний варіант. Які тут у нас є слова? Дивіться, Joshua – це ім'я, Lisa – ім'я, father – тато, це ми знаємо, Benny – boy's name, хлопчаче ім'я. Interesting book – цікава книжка, a letter – лист, лист до her, до її pen friend, друга по переписці. Father to Jake about his homework – тато до Джейка щодо його домашнього завдання. A postcard – листівка, листівка to – до Santa Claus, Санта Клауса. Так, і picture – знаєте слово малюнки, in the museum – в музею. Всі інші слова підглянете, якщо забули, в табличку неправильних дієслів. Task 3 for revision – завдання 3 для повторення. Translate into English the words – переклади слова на англійську мову. Дивіться, слів дуже багато, і ці слова були взяті із цього файла, файла з новими словами для 6 уроків. Дивіться, їх багато. Але якщо ви вчили поступово ці слова, то, звичайно, для вас не буде складно перекласти ці фрази на англійську мову. Тобто, усно, будь ласка, працюєте. So, the new material, новий матеріал, exercise 2, page 81. Перед нами 4 малюнки, 4 фрази. Орієнтування на місцевості, куди повернути і як піти. Дивіться, turn left, поверни наліво, turn right, поверни направо, walk along, іди уздовж, cross, перетни, перейди, пересеки, тобто пересеки, негарне таке слово, перейди, перетни, ось так. So, we have the translations here. Маємо тут переклади і слова, які нам знадобляться на сьогоднішньому уроці. Це нові слова, їх потрібно вивчити, більше нових слів сьогодні не буде. So, turn left, сказали, turn right, сказали, walk along, cross, перетинати. І дивимося далі. The instructions, instructions, інструкції, instructions, okay? The traffic lights,
світлофори, the traffic lights. The traffic окремо – це дорожній рух. Дивіться, the traffic lights, traffic – дорожній, lights – ліхтарі. Дорожні ліхтарі, тобто світлофори. Excuse me – вибачте. Excuse me – can you help me? Чи не могли б ви мені допомогти? Can you help me? Окей. Okay. How do I get to the supermarket? How do I get to the supermarket? Як мені дістатися до супермаркету? Попрацюєте, почитаєте, запам'ятаєте. Exercise 3, page 81. Подорожуємо по мапі міста, виконуючи інструкції. Let's give the instructions. Давайте дамо інструкції. Для виконання цього завдання нам потрібно не тільки дивитися в зразки, for example, але і пригадати мапу, яка в нас була з вами на попередньому уроці. So, let's look at the example. Дивимося, що нам пропонують в зразочку. Учень A говорить, you are at the railway station. Walk along the high street. Turn right at the stadium. Walk along Park Road. This place is opposite the kindergarten. I am at the supermarket. Тобто учень A дає інструкцію, а учень B має вгадати, де знаходиться учень A. Дивіться, ти є біля залізничного вокзалу. Іди уздовж High Street, поверни направо біля стадіону, іди уздовж Park Road. Це місце знаходиться напроти дитячого садочка. І ми по мапі шукаємо, де ж був дитячий садочок, так? І дивимося, напроти дитячого садочка знаходиться supermarket, a supermarket. Тобто ми даємо інструкції учень A, говорить, що потрібно робити учню B. І таким чином ми даємо напрямок, так, куди потрібно нам рухатися. Example number two, другий приклад. You are at the post office. Turn right and walk along Park Road. Turn right at the cafe and walk along the high street. This place is opposite the hotel. I am at. Дивимося, що ми маємо. Ти є біля пошти. Шукаємо на нашій мапі пошту. Ось знайшли пошту. Піднімаємося вгору на зразочок. Turn right. Поверни направо і йди уздовж Park Road. Park Road ось, значить від пошти нам потрібно повернути направо на Park Road. Далі дивимося. Ми на другому. Так, Park Road. Turn right at the cafe. Поверни направо біля кафе and walk along the high street. І йди уздовж high street. This place is opposite. Це місце є напроти готелю. І так, що знаходиться напроти готелю? Town Museum.